Працівники центру зайнятості Лиманського району і в період карантину працюють в стінах рідної організації. Там є всі умови, щоб контакт між співробітниками був мінімальний. Цікаво те, що в приміщенні Лиманського центру зайнятості ми нарахували близько дюжини лимонних деревець. Їх розводить сам керівник установи Валентин Ковбаско. І не дарма. Листя лимона рясно виділяють фітонциди – речовини, які відмінно справляються з хвороботворними мікробами та вірусами. Радіус фітонцидної дії однієї рослини сягає 7 метрів. Також лимон виділяє ефірну олію, яка допомагає позбутися депресії, почуття страху та тривоги. При цьому підвищується мозкова активність. Виростити лимонне дерево просто, ділиться власним досвідом Валентин Ковбаско. Для того, чтобы плодоносил лимон, надо, чтобы лимон был с плодоносного дерева. Обязательно можно разводить прививкой, это на семечке, если вы выращиваете себе росточек. Я черенкую, и вот они выращивают, вот это уже с черенков, видите, небольшие такие. Плодоносити деревце починає зазвичай на третій рік. Плодів спочатку небагато, але їх дозрівання з нетерпінням чекають оточуючі. Обязательное опрыскивание. Обязательно не перелить и не долить. И то очень плохо для лимона, он очень реагирует плохо. Лимон очень не любит, когда его поворачивают. Вот вы поставили на хорошо освещенное место, желательно не на подоконнике, а в стороне, чтобы ни батарея, ни прямые солнечные лучи не попадали, но вместе с тем, чтобы было много света. Валентин Юхимович дізнався, як став розводити у приміщенні лимони, відносини між співробітниками стали більш м'якші і довірчі. Люди приходять на роботу, вони відпочивають, отримують удовольствие, тому що дивляться, як лимони цвітуть, потім як вони ростуть. В прошлому році ми з'їли перший наш лимон на Святого Ніколая, він у нас вже був, ми його зняли колективом, попили чай з лимоном. Лиманська районна філія Одеського обласного центру зайнятості продовжує працювати в умовах карантину, як і всі державні організації, тільки у режимі віддаленого доступу. Це означає, що здобувачам або роботодавцям особисто розмовляти з працівниками центру в період карантину не доведеться. Всі комунікації здійснюються телефоном або через інтернет шляхом відправлення повідомлення електронною поштою. Або поштою у письмовому вигляді, розповідає начальник центру зайнятості Лиманського району Валентин Ковбаско. У нас є спеціальна скринька, якщо людина приходить, вона пише заяву про наміри, що вона хоче в послуги центру зайнятості скористатися. Люди, які знаходяться на обліку, наші кар'єрні радники, обзванюють кожну людину, домовляються з ними попередньо, що в день прийому вони будуть дзвонити і проводиться телефонний прийом. Тобто людина в себе вдома, а кар'єрний радник на роботі. Проводиться в телефонному режимі прийом, проводиться підбір роботи, якщо роботодавці працюють, тому що деякі роботодавці сьогодні вже закрилися, деякі ще продовжують заповнювати вакансії. Так само Валентин Ковбаско зазначив, що не потрібно вірити чуткам, мов під час карантину не буде виплачуватися допомога по безробіттю. Хочу звернутися до безробітних і сказати, щоб не було паніки, тому що на сьогоднішній день пішла така інформація в СМІ, що не буде платитися допомога по безробіттю. Це неправда. Допомога по безробіттю як платилась, так і платитися буде. Більш того, в період карантину стати на облік в центрі зайнятості та зареєструватися безробітним можна дистанційно. Можна підготувати письмову заяву та залишити її у скринці при центрі зайнятості. Але краще подати листа електронною поштою. На період дії карантину надання статусу безробітного відбуватиметься одразу після подання заяви, а допомога по безробіттю призначатиметься з першого дня після реєстрації.